Попри все, продовжують творчу діяльність. Чернігівський обласний музично-драматичний театр імені Шевченка готується до відкриття нового, 98-го сезону. Репетиції почали на четвертий день після ракетної атаки 19 серпня. Тоді, унаслідок влучання «Іскандеру», будівля зазнала значних збитків. Зруйновано дах, пошкоджено фасад, багато обладнання та декорацій, до 50 кімнат та вибито майже всі вікна. До розбору завалів одразу долучилися не лише надзвичайники, а й працівники театру та звичайні чернігівці. Перші декілька днів були великі толоки театральні, прийшли дуже багато волонтерів, прийшло практично весь наш склад театру для того, щоб встигнути, щоб навести лад в нашому приміщенні, в нашій будівлі. Бо ви знаєте, що в театрі не працюють, в театрі служать, в театрі живуть. Тобто це наш дім. Велика шана, дяка людям, які відгукнулися хто руками, хто серцем, хто словом, як преса, як телебачення наше. А хто, вибачте на слові, грошима, і на наші рахунки одразу почали поступати гроші від людей, яких навіть ми не знаємо особисто, просто люди відгукаються на біду, допомагають чи можуть. За словами директора драмтеатру Сергія Мойсієнка, будівлю вже обстежили, її визнали аварійною. Унаслідок експертиз визначили безпечні для перебування людей зони, небезпечні огородили стрічками. Найбільше постраждала глядацька зала. Вона потребує негайних консерваційних робіт для захисту від примх погоди. Тому цього сезону вистави проходитимуть в експериментальному просторі «Сцена на сцені» та після виконання ремонтних робіт, зокрема з укріплення штукатурки, яка посипалася, і на білій сцені. Зважаючи на це, спостерігати за грою акторів одночасно зможуть не більше, ніж 100 людей. У драмтеатрі мріють якнайшвидше відновити будівлю. І з цим обіцяють допомогти міжнародні донори і благодійні фонди. Це Всесвітній фонд пам'яток, це, наскільки я розумію, американський фонд. Центр допомоги мистецтву в Україні, це Німеччина. А сьогодні ми вже ведемо дуже серйозні розмови на рівні підписання договорів з фондом «Партнерство за сильну Україну». Це Британія як ключова країна, це Швеція, Швейцарія, Сполучені Штати, Канада, там вони сумісно працюють. І сьогодні я маю інформацію про те, що у нас був посол Франції в Україні, і вже сьогодні французи нібито теж підтягуються до цього процесу. Аби приймати глядачів, драмтеатр одержав спеціальний дозвіл. 98-й театральний сезон буде насиченим. Відкриють його 6 жовтня прем'єрною виставою «Гріх» за п'єсою Володимира Винниченка в постановці заслуженого артиста України Андрія Бакірова. Зрадливий вальс у двох діях режисер переробив у малий формат «Театр за завісою». Вистава виконуватиметься на сцені поруч із глядачем. Відчуття, що цей матеріал дуже потрібний саме в цей час, коли, можливо, розповідь там йдеться про останні часи царської Росії, а хоча дія відбувається в Україні тих часів, про гурток молодих революціонерів, які протистоять владі. І є багато в текстах сьогоднішніх аналогій, які, мені здається, глядач відчує, бо і в той час Україна так само продовжувала боротися за свою незалежність, за свою гідність, за свою честь, за свою гордість, за свої надбання. Окрім «Гріха», у листопаді театр планує ще одну прем'єру – виставу «П'ять пісень Полісся» за п'єсою сучасної української драматургині Людмили Тимошенко в постановці київського режисера Ігоря Матієва. Упродовж сезону радуватимуть глядачів і вже відомими постановками зі свого репертуару – ВПО, «Сліпий» та «Чарлі Гордон, ідіот». Найменше глядачів чекатимуть казкові вистави, зокрема «Подорож до країни мрій» або «Велосипед із червоними колесами» та «Чарівна лампа Алладіна». Крім того, театр планує активну гастрольну діяльність та участь у фестивальних проєктах як в Україні, так і за її межами.